Дефіцит паливних дров – проблема, з якою стикнулись цього року на Рахівщині. У Великобичківському лісомисливському господарстві кажуть, хоч реалізували населенню у 2016-му в 10 разів більше кубометрів дров, ніж у 2011-му, цього все одно виявилося замало. Якщо ми у 2011 році дісгосп, я вам наведу таку хронологію, продав населенню 3 тисячі, порядка 600 або 700 кубометрів дров, то у 2016 році продав 36 тисяч, продав 32 тисячі кубометрів. У відданні Великобичківського лісгоспу 11 населених пунктів, а це приблизно 60% території усього району, тож дефіцит паливних дров на ринку тут відчули найбільше. Якщо у 11 населених пунктах, які є у відданні Бичківського лісгоспу, проживає порядка 15 тисяч дворогосподарств, то кожне дворогосподарство воно буде спалювати мінімум 7 кубометрів дров. Зрозуміло, що якщо 15 тисяч дворогосподарств, а їх 15 600 чи 15 700, помножити на 7 кубометрів, то це вийде далеко за 100 тисяч треба паливних дров. Тобто легалізація паливних дров на ринку лісопродукції здешевила для людей їхню вартість. Якщо сьогодні на чорному ринку 7 кубометрів або 10 складометрів дров продають від 6 до 8 тисяч гривень, то ми продаємо таку машину дров, тобто 7 кубометрів дров, ми продаємо за 2500 гривень. Тобто 1 кубометр паливних дров у нас коштує 354 гривні. Зріс попит на паливний матеріал цього року через певні причини. Одна з них – люта зима. Селяни не розраховували на такі низькі температури повітря. Як наслідок, опалювального матеріалу знадобилось значно більше, ніж у попередні роки. Та це не єдина причина дефіциту деревини. Рахівський район – це не газифікований район. Ні один населений пункт не має природнього газу, не забезпечений природним газом. Подорожчала електроенергія. Дорогим є вугілля. Оскільки змінились правила санітарних рубок, а точніше їх обсяг зменшать на 20%, вже наступного року у лісгоспі планують заготовити менше і дров на 6 тисяч кубів. А це означає, ситуація з дефіцитом цього паливного матеріалу не зникне. Втім, кажуть, в лісгоспі безвихідної ситуації нема. Треба створювати паливні склади, бо у нас є в лісгоспі створені паливні склади. Але ми одним паливним складом 11 населених пунктів не забезпечимо. Тобто, треба створювати додаткові приватні паливні склади, на які ми будемо віддавати частину нашої лісопродукції по пільгових цінах для населення. Підтримує таку ідею голова Великого Бичкова. Переконаний, завдяки створенню складів ситуацію з дефіцитом паливного матеріалу можна виправити. Перш за все, потрібні паливні склади, де би можна круглий рік купувати не лише дрова, а й брикети, пілети. Багато на Рахівщині підприємств, малих підприємств, підприємців зайнялися цією проблемою, але проблему вони вирішують для себе, тому що виробляються пілети, виробляються брикети, але вони всі йдуть на експорт. Ми давно над цим працюємо і думаю, що за протягом місяця-двох, що буде виділена територія, таку, яку просять, тому що це необхідно зробити для Великого Бичкова. Можливо, не один, а два склади, ну, і на якому будуть продаватися не лише дрова, а будуть заводитися брикети торф'яні із Волинської області, там, де вони є, а також і, там є і надлишок дерев'яних брикетів з деревини. У районі бачать ще один вихід із проблеми, який принесе навіть подвійну користь. Така можливість, як розчистка сінокосів. Люди по багатьох населених пунктах мають сінокоси, чи це можуть бути колгоспні паї або земля для ведення особистого селянського господарства, де вони трохи, так сказати, запущені. Це буде двойна користь. Буде і поля будуть для сінокосіння в належному стані, а також друге буде паливні дрова, тому що для опалення не обов'язково мусить бути дрова, ліс 50 сантиметрів діаметром. З настанням весни проблема нестачі паливного матеріалу сходить на нівець. Втім, що чекає селян вже восени, поки невідомо. Однак в районі запевнили, будуть це питання вирішувати, щоб до початку нового опалювального сезону люди мали чим обігріватись.